Повна різних кольорів рамка для фотографії, клей та флізелін для основи. Усе, що потрібно, аби створити оригінальну картину. На майстер-клас з живопису вовною зібралися люди з інвалідністю у спортивно-реабілітаційному центрі в Ужгороді. В першу чергу морально-психологічне розвантаження, тому що я якби людина на візку, і мені то в першу чергу потрібно для свого якби духовного такого як заспокоювання, скажімо так. Ну, то перший раз подивимось, інтрига є. Я погано бачу, і я руками більше роблю. Мені подобається. Отак і, чесно кажучи, я трохи починаю легше себе почувати. Проводить майстер-клас майстриня Любов Абайдулаєва. Націтка мені. Є одна сторона гладенька, візьміть в ручку, потрогайте її, а друга колюча. То ми повинні тепер оцю тканину на ці свої рамочки приклеїти колючою стороною наверх. Ось так. Живопис вовною – це більше, ніж мистецтво, переконана пані Любов. В кінці ми встанемо з картинами, які кожна людина намалює перший свій шедевр. Серце покликало зробити щось добре. Це як медитація. Вона дуже розслаблює. Це живий матеріал, який теплий, він дуже приємний на дотик, і з яким дуже цікаво працювати. І ця робота, вона так захоплює, що людина не помічає, скільки часу пройшло, які в неї проблеми. Тобто це дійсно як медитація йде. Колись я дуже хворіла, з 19-го року я хворіла дуже, і себе цим підняла. Майстриня винайшла свою техніку живопису вовною. Для початку обирає зображення, яке зачепило око і серце, аби за допомогою спеціальних прийомів перенести на картину. Алгоритм свій роботи з картиною, тому можна опиратися на те, як малюють художники там фарбами, наприклад. Да? От малюють спочатку задній план, потім папер ближче, і так накладають фарби одна на одну, і виходить в кінці те, що на передньому плані виходить тоді вже так більш яскраво, да, і більш чітко. І є глазу, за що зачепитися. Точно так же і я працюю. Викладаю спочатку верх, там, наприклад, задній план, якимись кольорами, відтінки сама придумую. Майстер-клас – це перший подібний захід, організований для людей з інвалідністю в центрі. З методичним центром спільно проводимо майстер-клас перший у цьому центрі медичному. І наші члени нашої організації пройшли майстер-клас спільною майстериною, проводимо перше. Хочемо, щоб цей центр був як хабом для осіб з інвалідністю. І хочемо, щоб інші люди з інвалідністю долучалися. Україна не спокійно, люди закриваються, і я хочу їх витягувати, щоб вони сиділи вдома, щоб чимось займаємося. Планують тут тематичні майстер-класи проводити щотижня. Наступний захід присвятять різьбі по дереву.